55 мільярдів гривень виділив уряд на фінансування субсидій наступного року. Про це заявив прем'єр-міністр під час години запитань до уряду в парламенті. Він зазначив, що вже цього року розпочнуть і процес монетизації. Українці подали заяви на повернення зекономлених субсидій на 800 мільйонів гривень. Володимир Гройсман гарантував людям державну допомогу. Ми мали борг на 1 січня 2018 року 20 мільярдів гривень по субсидіям. Це означає, що ми його в 2018 році погасили, і на наступний рік 2019 55 мільярдів, тобто фактично на 4-4,5 мільярда більше, ніж в цьому році. Тобто нам буде достатньо грошей в цьому році виплатити субсидії всім тим, хто їх потребує.